Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 17 вересня у Тернополі на проспекті Бандери на території загальноосвітньої школи номер 18 під час земельних робіт було знайдено боєприпаси часів минулих воєн. Сьогодні ж в нас в гостях Сергій Данілін, начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності управління ДСНС в Тернопільській області та Олександр Семенів, кандидат історичних наук, викладач технічного коледжу Тернопільського національного технічного університету. Доброго вечора вам. Добрий вечір. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет з місця подій. Ми знаходимося на території загальноосвітньої школи номер 18. 17 вересня, близько 18 години, робітники, які проводять гідроізоляцію фундаменту, знайшли на глибині 80 сантиметрів три снаряди. От бачите, от локація. Угу. Отут було знаходити. Вони всі були поскладені один на одний. Ну, служби спрацювали дуже оперативно. Що надзвичайники, що поліція. За словами піротехніка пожежно-рятувальної служби області Назарія Богдана, знайшли артилерійські снаряди Другої світової війни. Це артилерійські снаряди калібром 76 мм. За викликом група була направлена до місця виконання робіт. Сьогодні з 8 години до 13 працювали піротехніки. Подвір'я навчального закладу під охороною. Зараз територія закрита. Об 11 годині снаряди почали вивозити за місто для розмінування, повідомив інспектор патрульної поліції Роман Ступяк. Частелові, мені здається, там будуть зривати, там всі снаряди зривають. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання за номер, який ви бачите в себе на екранах. Отже, розпочнемо. Скільки снарядів було знайдено в результаті? В результаті на даному місці під час даної надзвичайної події було виявлено 144 вибухонебезпечних предмети. Хочу уточнити, попередньо до нас прийшла заявка на 8 вибухонебезпечних предметів. Наші бійці піротехніки виїхали на місце. Кожен випадок виявлення вибухонебезпечного предмету веде за собою обстеження прилеглої до неї території. Отже, наші піротехніки обстежили територію і знайшли ще 144 штуки. Яку небезпеку вони становили для жителів міста? Ну, резонанс цієї події, в першу чергу, через те, що, звичайно, це шкільне подвір'я. І найбільше могли постраждати діти. Тому доцільно було, що керівництво школи, дирекція школи прийняла рішення призупинити навчальний процес на момент ліквідації даної події. І яку небезпеку? Снаряди, які пролежали в землі більше багато років, вони, звичайно, небезпечні, їх чіпати не можна. І добре, що діти до них не добралися, як кажуть, перші. Тобто вони могли спрацювати, правильно? Звичайно, звичайно, вони несуть небезпеку. На даний момент, чи вони вже знешкоджені? Так, їх ще того дня, як в сюжеті було, що після обіду почали вивозити. І того ж дня їх знищили поблизу Тернополя в спеціально відведеному місці. Скільки випадків виявлення боєприпасів за останній рік було в Тернополі? Ну, в нас є дані за область загальному. Якщо говорити про Тернопільську область, з початку року в нас зафіксовано 220 випадків виявлення вибухонебезпечних предметів, під час яких було виявлено та знешкоджено більше 2400 вибухонебезпечних предметів. Чи були постраждалі люди, які виявили ці предмети? Можливо, вони неправильно з ними поводились? За останній рік, слава Богу, в нас не було таких випадків, проте треба розрізняти трошки поняття, тому що підрозділи ДСНС, саме піротехнічні підрозділи, вони займаються вибухонебезпечними предметами, які залишилися після минулих воєн. В нас були такі резонансні події, пов'язані з вибухом сучасних боєприпасів, тому цим займаються підрозділи поліції. Тому трошки будемо розрізняти поняття. Зазвичай, за яких умов знаходять боєприпаси минулих воєн? Якщо говорити так по сезонності, найбільше такий ажіотаж і найбільше вибухонебезпечних предметів, звичайно, виявляється восени і навесні. Тобто, коли починаються земельні роботи. Або це роботи в полі, або це роботи будівельні, коли працюють активно на будівельних майданчиках.
Які найбільші знахідки боєприпасів були в Тернополі та на Тернопільщині за останній період, за останні роки? Ну, давайте так, ми розрізнимо трошки. У нас є зараз на даний момент відкрита надзвичайна ситуація, пов'язана з виявленням вибухонебезпечних предметів. Тобто це така подія, яка потребує залучення великих сил, матеріального ресурсів. Поблизу Шумська, в Шумському районі, поблизу села Вілія, в лісі виявили багато вибухонебезпечних предметів, і наші піротехніки відпрацьовують цю подію, коли в них немає заявок. Крім цього, з 2014 року по минулий рік ми працювали так само на ліквідації надзвичайної ситуації 4 роки. Поблизу Тернополя, село Великі Бірки, було виявлено склад авіаційних бомб. Це досить такі великі вибухонебезпечні предмети вагою понад 100 кілограм. І 4 роки там так само піротехніки планово проводили очистку місцевості. Зараз прошу до ефіру відеоінформацію про знахідки боєприпасів у Тернополі за останні роки. Жовтня 2016 року під час ремонту дамби у Тернополі виявили артилерійський снаряд калібром 122 мм часів Другої світової війни. Радіус розльоту його осколків становить 1200 метрів. 31 травня 2017 року на вулиці Івана Нечая знайшли боєприпас, вибухова хвиля якого становить 600 метрів. Дальність розльоту осколків – 1200 метрів. Про знахідку повідомили старожили, коли вирішили зводити будинок. 22 травня 2019 року на вулиці Доли робітники під час копання котловану натрапили на фугасну авіабомбу радянського виробництва ФАБ-50 часів Другої світової війни. З відео бачимо, що боєприпаси виявлені саме в центральній частині міста. Пане Олександре, на вашу думку, з чим це пов'язано? Ну, перш за все, це пов'язано з тим, що в період з 25 березня по 13 квітня 1944 року у Тернополі відбувалися надзвичайно запеклі бої між Червоною армією і німецькими військами Вермахтом. І, відповідно, в цей період бої набували дуже великого масштабу і використовувалися фактично всі види як артилерійських боєприпасів, так і залученням авіаційних боєприпасів. Центральна частина міста, напевно, на території, ну, скажімо, якщо брати взагалі суцільне місто, це більше місце знаходження нерозірваних боєприпасів, тобто ті, які свого часу під час війни здетонували і залишилися в ґрунті на теперішній день. Якщо ми бачимо ситуацію таку, як склалася в школі номер 18, то тут більше схоже на колишні позиції артилерійської батареї, які з школи перебуває на дальшому підвищенні від центру міста. Відбувалося безпосередньо артилерійський обстріл центру міста, і там, напевно, була позиція батареї, яка після переходу на нову позицію вони не забрали з собою частину боєприпасів, які залишились. Те саме стосується, як ми бачимо, сюжет Загребелі. Це теж Загребеля, колишня, теперішній масив Дружба, теж дуже інтенсивно як бомбардувався, так і обстрілювався. Тому таких боєприпасів, думаю, що потенційно багато. Якщо врахувати те, що район Старого парку і район Дружби – це багато є приватної забудови, тобто яка буде замінюватись часом на багатоквартирні будинки, така тенденція. Я думаю, що знахід – це не останні знахідки боєприпасів, це ще попереду багато таких знахідок. Як проводилось тоді розмінування території нашого міста? Ну, розмінування, скажімо так, воно проводилося в межах тих військових частин, які перебували. Місто було дуже сильно зруйноване. І якщо брати ті руїни, які зносилися, які просто закопувалися, старі будинки зносились під фундамент, тобто якщо десь були якісь дрібні склади боєприпасів, вони могли залишитися в землі. Але радянські війська проводили, сапери проводили з квітня по липень, проводили розмінування міста. Потім з відходом фронту цей процес вже набув такого характеру, який тягнеться до теперішнього часу. Тобто, коли знаходять, його розміновують. От ви сказали, потенційно небезпечні ділянки, де можливо ще виявити боєприпаси минулих воїн. Як убезпечити неприємні ситуації, можливо, навіть, щоб виявити ці бомби, можливо, швидше можна?
за допомогою спеціальної техніки. Напевно, що це трошки передам пізніше словом колезі, який це технічно скаже. З моєї точки зору, як історика, скажімо, який працює з документами, який працює з картами відповідними, звичайно, можна проводити превентивну діяльність, спрямовану на те, щоб оцінювати певні райони області і міста потенційно небезпечними. Є райони області, які війна мало зачепила, а є райони області, які дуже сильно постраждали, в тому числі є Зборівський, Бережанський, частина Підгаєцького, Монастирський, Бучинський район, які постраждали і в першій стовійні, і в другій стовійні. Там проходила лінія фронту, відповідно. Там були багато фортифікаційних споруд, були склади боєприпасів обох сторін, які при наступі залишалися просто в землі. Боєприпас розбомбили батарею і, відповідно, всі боєприпаси лишились. Тобто оці райони, можна визначити райони, які і місцевості в тому числі, які потенційно небезпечні, і рекомендувати, відповідно, державні структури для забудовників, можуть давати рекомендації обов'язкові і рекомендаційного характеру, які можуть вказувати на небезпечність даної місцевості, даної будови, даного району, і тісно налагодити співпрацю з відповідною службою, яка і по заявках може працювати, і превентивно, і так далі. Тобто тут же я передаю слово колезі, який він дасть відповідно. Пан Олександр слушно замітив, що необхідно проводити розвідку тих місць, де дійсно були там, по архівним даним, були бої. Державна служба України надзвичайної ситуації працює в цьому напрямку. У нас є таке поняття, як нетехнічна розвідка території. Тобто ми так само з істориками, з архівами працюємо, визначаємо ці місця і складаємо собі перспективний план по розмінуванню таких територій. Але специфіка роботи групи політичних робіт полягає в тому, що у нас один підрозділ на області, і він знаходиться в місті Тернополі. От, наприклад, в теперішній час, ми говоримо за осінь, кожного дня надходять заявки. Тобто люди десь на городі себе прибирають, виявляють вибухонебезпечні предмети по всій області. І тому група змушена виїжджати на відпрацювання заявок. Коли в них немає заявок, вони дійсно працюють от по таких територіях, які назвав пан Олександр, і ми звертаємо дуже велику увагу на ці ділянки. Чи останнім часом частіше почали виявляти вибухонебезпечні предмети минулих воєн в порівнянні з минулими роками? Тенденція залишається сталою, тобто є середня цифра приблизно, яку за рік виявляють. Я б не сказав, що якийсь є великий, більший ріст чи менший ріст. Приблизно в середніх показниках залишається. Чи з роками небезпека від боєприпасів минулих воєн, чи вона зменшується, чи вони стають менш небезпечними? Сьогодні я спілкувався саме з піротехніками, задавав їм це питання. Вони говорять, що, наприклад, вибухонебезпечні предмети часів Першої світової війни, які пролежали в землі 100 років, вони ще небезпечніші, ніж вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Тому що під час Першої світової війни використовували трошки інші вибухові речовини, які більш стійкіші до руйнування. Пане Олександре, я ще хочу додати, на жаль, в Тернополі дуже мало людей знає, що в розпорядженні піротехнічної служби, відповідно, мене в Тернополі, є музей дуже цікавий, який розміщається на вулиці Тарнавського, так? Так. Там є зразки боєприпасів, і от я би звернувся навіть до навчальних закладів, почастіше робити екскурсії в цей от невеликий музей, де діти можуть дізнатися про небезпеку і як виглядають предмети, і себе як в цьому поводити. Дуже хороша рекомендація, будь ласка, для освітніх закладів, і відповідно служба може забезпечити такі привентки екскурсії. Це дуже буде корисно. Да, дійсно, ми працюємо в такому напрямку, ми ведемо активну просвітницьку роботу. Залучаємо дітей на екскурсії, під час якихось великих масових заходів наші піротехніки виставляють свою експозицію, показують ті предмети, які вже вони виявили, і просто вони вже переробили їх, вони не несуть ніякої небезпеки, переробили їх на музейні експонати, і це досить корисно, і дітям завжди, та не тільки дітям, всім, хто приходить, завжди дуже цікаво подивитися на такі предмети. Пане Олександре, от пан Сергій зазначив, що кажуть, що боєприпаси з Першої світової війни є небезпечнішими, ніж з Другої. Чому така закономірність? Чому так? Ну, напевно, що наскільки я буду вдаватися в таку вже історію науки і техніки, але загальна тенденція, що в Другу світову війну була дуже масова, відповідно, виробництво боєприпасів носило особливо масовий характер, і не завжди виробництві використовувалися якісні матеріали. Та як, припустимо, першу світову війну, там більше така культура була виробництва.
Тому масовість боєвиробництва породжувало такі неякісні матеріали, які при взаємодії з ґрунту з природним умовом приводять до окислення, до ржавіння, відповідно до підвищення небезпеки, коли їх можуть знайти. Тим більше наша природна місце, ну, кліматичні умови нашої області не сприяють збереженню предметів у землі. Тобто їх погіршує, скажімо, їхню небезпеку. Якщо повернутися до події 17 вересня, те, що знайшли на території школи, ці боєприпаси, як могли саме на цій ділянці, чи її не перевіряли в той час, коли її... Можна я то почну? Значить, справа в тім, що навколишні схили Тернополя, от коли були бойові дії, то, звичайно, що армії використовуються для того, щоб вести вогонь з підвищень. Такі райони – це не тільки є. От в мене свого часу вийшла книга «Тернопіль у вогні», там зазначено було основні райони, де перебувала артилерія важких калібрів і так далі, і так далі. Тобто, скажімо, на цих місцях будуть продовжуватися знахідки. Чому раніше не було, знаєте? Тому що, знову ж таки, це район вже такої невисокої забудови, школу коли будували, ну, не обов'язково всю місцевість переривати, знаходячи різні речі. Тобто, побудована школа випадково, ну, на щастя тих, хто її будував, не вибухнули ці предмети, вони були трошки в стороні, а проводилися роботи. Я думаю, це в багатьох випадках, коли служба виїжджала, господарі розширяють будинки, будують, і от виходять такі речі. Тому звинувачувати когось, що ці речі не були знайдені, думаю, це абсолютно нелогічно, тому що, ну, це є елемент її випадковості багато в чому грає. Так, дійсно. Наші піротехніки говорять, що тенденція є така, що з роками земля якби виштовхує ті вибухонебезпечні предмети назовні. І бувало таке, що вони обстежують, наприклад, ділянку, обстежили 100%, що там немає, вони були впевнені, а через певний час, там, через роки приїжджають туди на місце і виявляють вибухонебезпечні предмети. Тобто дуже тяжко прозондувати землю на відповідну глибину, на таку, яка б дозволила впевнити, що там нічого немає. Чи траплялось так в Тернополі, що боєприпаси вибухали на місці, їх не знешкоджували? Ні, таких в нас випадків не було. Ми намагалися як умови безпечніше. Ну, з класифікації вибухонебезпечних предметів є такі вибухонебезпечні предмети, якщо виявляється вони, що їх треба знешкоджувати на місці. Ви вже показували авіаційну бомбу, яку знаходили на Новому світі. Наші піротехніки на свій страх і ризик вивозили її за місто, тому що по їхніх нормативних документах її треба було підривати на місці, там обкладати піском, робити комплекс інженерних заходів. Але небезпека вибуху в густо заселеному житловому районі, ви самі розумієте, досить неприємні могла мати наслідки. Тому наші піротехніки, можна сказати, в цьому плані своїми героїчними діями ліквідовують дуже-дуже великі наслідки, які можуть виникати після таких подій. Чи після цього випадку планується перевірка території інших навчальних закладів, державних установ? На жаль, як я кажу, що у нас один підрозділ, який працює щодня, виїжджає, і нема такої потреби проводити обстеження саме навчальних закладів. Ймовірність виникнення знов такої ситуації надто мала, а в той же час зусилля півгрупи треба зосередити в іншому напрямку. І на завершення, як поводитись, коли виявили невідомий предмет? Видно, що попередніх років, як правильно поводити себе? Ну, основне таке правило, яке ми радимо всім, що його не чіпати. Побачили щось підозріле, схоже на боєприпас, схоже на снаряд, чи мінометну міну, чи міну за яку-небудь. В першу чергу її не чіпати, по можливості огородити місце знахідки і зателефонувати на лінію 101. 101, 102, і йому також можна звернутися до органів місцевої виконавчої влади. Пане Олександре, ще наголосіть, будь ласка, ті райони Тернополя, в яких є ймовірність знаходження повторно боєприпасів минулих воєн, так само і області, щоб люди були обережніші і акуратно ставились до цього. Добре, так. Значить, по-перше, це центр міста, обмежений з Тернопільським ставом.
На півночі це до, по суті справи, до Циганки, до пляжу Циганка. На південь до району Рогатка. І оцей район зараз активно забудовується промисловцями, це район об'їзної дороги. Там проходили теж траншеї, відповідно, там теж небезпека. На східний масив – це район, там, де зараз стоїть пам'ятник літак. Там був досить великий опорний пункт, там були колишні каменоломні. Тобто цей район зараз парковий, але якщо буде поширюється забудова, то саме в цьому районі там так речі теж можна знаходити. Загребеля Дружба фактично повністю, можна сказати, таким районом, особливо приватна забудова. І якщо ми говоримо про той район, який зараз БАМом називають, то там, в принципі, тільки висоти, де були артилерійські батареї, там можливо бути склади боєприпасів. В основному це центр, Дружба, початок східного, там до району обласної лікарні, літак і район Рогатки. Пане Сергію, от пан Олександр зазначив, що особливо варто бути обережним забудовникам. Чи до вас звертаються забудовники, аби ви попередньо перевірили цю територію, на якій вони планують будувати, і взагалі, чи можливо це зробити іншим людям, звичайно? Так, така практика існує, ми ніколи не відмовляємося. Якщо забудовник дійсно хоче впевнитись, що на його цій території, на якій він планує будуватися, все безпечно, він звертається до нас, до групи практичних робіт, аварійно-рятувальний загін. Наші піротехніки виїжджають і обстежують цю ділянку. Дуже дякую вам за розмову та роз'яснення. Нагадаю, що в нас в гостях сьогодні Сергій Данілін, начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності і управління ДСНС в Тернопільській області та Олександр Семенів, кандидат історичних наук, викладач технічного коледжу Тернопільського національного технічного університету. Я вам кажу до побачення, бережіть себе.